заходиш і кажеш: «Пегі, послухай цю музику, вона така гарна, як і ти». Це я пішла вперед. Видно тисячі вогнів. Ну, проект народився рік тому, в 15-му році, осінню, в жовтні, для того, щоб привернути увагу суспільства до проблеми відсутності в Україні системи дитячої паліативної допомоги. Власне, для цього був покликаний створення цього проекту. Я є одним із ініціаторів його втілення, а так і от набралася команда людей, які ми придумали хід, як можна засобом художнього прийому достукатися до глядача, до людей, а особливо до чиновників, від яких залежить доля цих пацієнтів, особливо, що ми стосуються діток. Що стосується? Це законодавча база в статусі цих дітей, визначити статус паліативної дитини в Україні, закріпити це, отже, перепрофілювання певних працівників, які могли б очолити, працювати в цій системі. Це підготовка соціальних працівників, психологічної служби, це закупівля знеболення дитячої форми. Це нормальне дитинство, скільки б воно не тривало, ми закладаємо, але воно повинно бути повним, яскравим, без болі і в силу його законних йому прав як людини. Отже, для цього був створений проект. Ми за минулий сезон, за один рік, зібрали понад 800 тисяч гривень, які були з цим проектом. Побували в різних містах, в деяких містах ми залишали повні збори і від каси квитків, і від скриньок, в деяких містах тільки від скриньок, в деяких містах ми не залишали, якщо там не було куди залишати, не було взагалі навіть створення паліативного відділу. Це все ми спілкувалися з фондом, фонд нам казав, тут можна, це довіряємо, тут чисто, тут не чисто. Тобто ми таким чином вибиралися адресати. І ці 800 тисяч були потрачені і призначені. Харків, щодо Харкова, отримав минулого року до 100 тисяч, мені здається. Ми віддали все Харківський будинок дитини з особливими потребами. Сьогоднішній збір ми будемо робити зі скриньок, так як вже цей гастрольний тур ми їдемо самі, вже без допомоги донорів. І тому, власне, ми продовжуємо працювати як соціальна форма театру, їздячи і збираючи кошти вже по мірі, і так само з фондами, з представниками фондів, які до нас прикріплені, де ми їх залишаємо. За цей тур, за цей заїзд ми зібрали більше 60 тисяч вже ми зібрали, які пішли, не лишилися в Хмельницьку кошти, лишилися в Житомирі, частина в Чернігові лишилися кошти, поїхали в перший хоспіс Івано-Франківської області. Сьогоднішні кошти лишаються в Харкові. От, власне. До того часу, коли півтора року тому звернулася Ірма до мене, запропонувала взяти участь в цьому проєкті як в якості режисера, я нічого не знав. Що це таке? Так, ми всі знаємо, що є діти хворі на рак, які помирають, але, власне, от що це таке паліативна допомога і оце право на гідний відхід і про філософію паліативу я нічого не знав. Коли я познайомився з матеріалом, насправді геніальний матеріал, геніального Шмідта, ну, я розумію, що, як, знаєте, як в нас кажуть, у гуцулів і камінь би заплакав, так? Я розумію, що нам потрібно створити продукт сучасний, однозначно, сучасний європейський продукт, але який має виконати в першу чергу місію попадання в душу, в серце і пробити цю стіну незнання в суспільстві цієї проблеми. Два виконавці головних ролей – це Владислав Балюк і Марко Кирильчук. Вони їздять, ну і так само інші діти. Це було важко, але на якомусь етапі, і так як мене заразила цією ідеєю і благородною метою Ірма, нам вдалося всіх інших якось заразити, що це потрібно. Так ти кажеш, що у тебе з Пегі все серйозно? Супер! Ми одружилися на другій ночі. Одружилися? Так, це я. До кого ми не маємо? Ми робимо все, що роблять дорослі чоловіки і жінки, коли одружені. Стоп! Коли я вибирала твір, який треба було, яким твором можна було апелювати до глядача, я зупинилася, власне, перешукавши, знаючи за Шмідта і пана Еріка, який він зайнятий, переговорний процес з роялті і авторськими буде дуже довгим. Я нічого не знайшла альтернативно сильніше за цим твором. Ми прийшли в переговорний дуже довгий процес. З березня 2015 року було рішення підтримати цей проект.
Випустили ми його в жовтні. У нас практично все літо віддалося на переговори, на збирання команди. Ну, я вчуся в 7 класі, і перед тим, як попасти у виставу «Оскар і рожева пані», я навчався у театральній школі. Я й дотепер у ній навчаюся. І саме, мабуть, вона мені якось підказала, що варто піти на кастинг. І я дуже переживав, але все ж таки взяв там все в кулак і якось прийшов, навіть дивно самому. Насправді я навіть не очікував ніколи, що мені доведеться коли-небудь грати якусь таку, не знаю, глибоку роль, тому що я коли відвідував театральну школу, ми там теж були дуже прикольні ролі, але таких серйозних, там, наприклад, серйозних персонажів не було. Там були якісь комедійні, щось таке веселіше. І от коли мені вперше там дулось на репетиціях, то було дуже важко. Моя героїня дещо інша, ніж у пані Еріка Шміта. Це інсценізація, в нього це роман Листахову. Ми зробили це інсценізацію ігровим методом. Ростислав Держибільський, який є режисером вистави, він так само зробив і є автором і сценографії рішення сценічної простору, а також і автором інсценізації цього роману. Він придумав персонаж, переробив його на мене, знайшов ігрову форму подачі цього матеріалу. Відштовхуючись від того, що мова і моє прохання, і він його підтримав, і ми поставили умову, що у нас буде реальна дитина, тому що ми намагаємося добитися онлайн проживання в цій виставі. У нас ровесник 12-річного Оскара, у нас присутні на сцені діти реальні, які кастингувалися. І, власне, це надає того, що глядач в залі перебуває в такій формі доктеатру, документального театру. І, власне, це була така провокативна, цинічна наша розрахування для того, щоб в залі справді зробити той хук, який потім не може відпустити. І ми дуже раді, що дуже багато і чиновників, і політиків, подивившись цей проєкт, стали рухатися в напрямку, і процеси пішли, і ми бачимо закуплене знеболення на 107, це вже цього року. І ми щасливі, що нас назвали благодійна акція, яка зрушила камінь за 23 роки, які не рушили. Дякую. Я хочу, щоб ти послухала цю музику. Вона така гарна, як ти. Please don't shoot.